Ви знаєте, в чому проблема з каноном? Проблема в тому, що, цитую, ми унікальна нація, ми таки справді унікальна нація, бо навряд чи можна знайти в Європі ще одну, білорусів не рахуємо, у яких автори першого ряду не другого, не третього, а автори першого ряду лежали б в архівах, не те, що не видані якими-небудь збірками творів, а взагалі жодного разу не публіковані. Хто-небудь знає, що Осип Юрій Федькович був автором німецькомовного астрологічного трактату на 600 сторінок? Хто холера мені перекладе, я не вчитаю астрологічного трактату, написаного рукою офіцера 19 століття по-німецьки. Хто-небудь мені його коли-небудь в Україні перекладе? Тобто спадщина, з якої ми реально обікрадені, і так список можна продовжувати до нескінченності. Пан Меланіт сказав про те, що Драгоманов не популярний, а я аж стинулася. Відповідь на те, чому Драгоманов не популярний, проста, як двері. Панове, Драгоманов просто не видавався от в його політичні труди, починаючи від 1905 року, коли Кістяківський це видавав у Парижі, от його політичні праці просто не видавалися. Елементарно, Драгоманов недоступний в текстах. От знайдіть націю, у якої провідний мислитель, а Драгоманов, вибачте, був не просто формуючим для України політичним мислителем, він був провідним політичним мислителем для всієї російської демократії 19 століття. Абсолютно справедливо. І книжка про це, от єдина книжка, яка була написана, книжка Раїси Іванової і Іванченко 1971 року, досі не перевидана. Це фахова монографія. Монографія, дійсно, грамотна монографія от про те, що являв собою Драгоманов в контексті своєї епохи. Ну, одним словом, у нас поле не оране. Ми 20 років взагалі нічого не робили з своєю класикою. От і поки просто не буде зібрано текстів і видано текстів, говорити про поки вона не буде прочитана, та класика. У нас є один єдиний розкручений автор з класики Тарас Григорович Шевченко. Все. Більше ми, ну, в принципі, от пересічний українець, навіть освічений, от про своїх класиків не знає. І тому, поки не буде елементарно текстів, от грамотно виданих і відкоментованих, говорити про формування канону просто передчасно.